Комунальне підприємство «Благоустрій» продовжує очищати вулиці Дніпропетровська від незаконних кіосків. За останній місяць ліквідували близько 200 подібних мафів. Ще 400 власників уклали договір на розміщення своїх споруд на території міста. У березні прибрали численні кіоски з вулиці Новокримської. Наразі робота ведеться у сквері Янгеля. Директор підприємства «Благоустрій» Руслан Мороз зазначає, до кінця літа ситуація з кіосками у Дніпропетровську зміниться кардинально. Підприємцям, які хочуть продовжувати торгівлю, пропонують подати спеціальні заявки. В іншому ж випадку їхні споруди переїдуть на штрафмайданчик, а повернути їх на місце можна буде лише за відповідним документом від голова ПУ. Всі підприємці, які успіють к 30 апреля здати заявки на оформлення своїх кіосків, всі ці заявки будуть однозначно розглянуті і по ним будуть прийняті рішення. Всі кіоски, які не встигають здати документи по яким-либо причинам до 30 апреля, всі вони зможуть залишатися на території міста Дніпропетровська тільки по отриманню паспорта прив'язки, який буде видаватися в главопу.